Привіт-привіт! Нашу рубрику сьогодні я хочу розпочати з сюжету про дивні ігри однієї дівчинки. Ви готові? Тоді починаємо! Are you cooking the candy? Yeah. No! We have mommy. I know it's hot. Get the candy out of there. Hey. Oh, sweet Jesus. Здається мені, вона щось переплутала. З котиком гратись потрібно, а не готувати його. А от вам дуже доброзичливий хлопчик. На, динозаврику, мою пустушку. Мене є ще одна. А тобі, мабуть, дуже цікаво, що воно таке. Наступна маленька, навпаки, зовсім не знає слово «ділитися». Морожене, Зорі. І ти морожене не будь, не хочеш, Зорі? Давай одну на морожене. Ні. От вам приклад того, як гроші псують людину, а була такою гарною дівчинкою. Наостанок для вас от така мила парочка. На цьому наша рубрика підійшла до кінця. Та ви не йдіть, бо попереду вас чекають тваринки в наступній рубриці «Чотири лапи». На все добре! Всім привіт! Класно, коли в тебе є чотири лапи і друг. З ним можна весело проводити час, а ще він може обійняти, коли на душі сумно. Не плач, маленький, все буде добре. А пішли чогось смачненького поїмо, і настрій зразу покращиться. Скажіть, а ви ніколи не замислювались, куди зникають різні речі в домі? Покладеш, наприклад, ключі на певне місце, а потім знайти не можеш. Я знаю відповідь. Дивимось. Отот хір дає. Капці вкрав багато. Цікаво, а що він з ним робити буде? Та він не один такий. Тваринки-злодюжки зустрічаються дуже часто. Повеселили вас, брати наші менші? Думаю, що так. Далі рубрика «Фізкульт-привіт». А я прощаюсь з вами. Па-па! Фізкульт-привіт! В спорті треба бути завжди уважним. Та інколи навіть досвідчені спортсмени роблять от такі помилки. Ой-ой! Добре, що хоча б шолом був на голові, та екіпірування захисне. Тому сподіваюся, синців та шишок вдалося уникнути, чого не скажеш про цього хлопчика. Ви думаєте, в халепи потрапляють тільки діти? А от і ні. Дорослі також від них не відстають. І от вам сюжет в підтвердження моїх слів. А далі давайте подивимося про справжніх майстрів, які своєю
наполегливою працею досягли таких вершин. Круто! Згодні? Бажаю, щоб кожні ваші досягнення наближали вас все ближче до мети. Наступна рубрика про розваги. Зветься вона «Родинні веселощі». Бувайте! Доброго дня всім! Спочатку покажу вам на перший погляд дитячу розвагу, яка потім виявиться не такою вже й дитячою. Чики-пих-пих, чики-чики-пих-пих, чики-пих-пих, чики-чики-пих-пих. Ото чоловіки розважаються, а можливо вони атракціони переплутали? Шановні, вам потрібно було йти сюди. А ви знаєте, що Слендермен робить у перерві між ляканням людей? Ні? А ви тільки погляньте. Не думала, що він танцювати вміє, хоча танцюри з нього, м'яко кажучи, не дуже. Можливо, йому слід взяти декілька уроків танців у цієї дівчини. Круто в неї виходить, чи не так? Бажаю вам радості, гармонії з собою та натхнення до творчості. Хай щастить!